Силіконову фігуру першого президента України Леоніда Кравчука виготовили для музею становлення нації. Це поки єдина фігура глави держави. Вона стоятиме поруч із політиком В'ячеславом Чорноволом, лікарем Миколою Амосовим та науковцем Борисом Платоном. Як відреагував на роботу художників сам Кравчук, знає Тетяна Денькевич. Справжнє волосся, зморшки на обличчі, карі очі – все як у живого прототипа. Леоніда Кравчука просять стати ближче до експонату, щоб зробити спільне фото. Різниці між ними – 30 років. Саме так перший президент виглядав під час підписання акту про незалежність України. Коли дивишся на свою фігуру, якось в пам'яті обов'язково настає момент думки про те, що скоро залишиться він один. Усі експонати в музеї – копії видатних людей, які зробили значний внесок у розвиток та становлення української нації та державності. Серед них жодного президента. Перший і поки що єдиний – Леонід Кравчук. Є три законопроекти, які були введені Леонідом Макаровичем. Це найголовніше – це підписання незалежності України. Працювали над експонатом 5 скульпторів і художників протягом 2 місяців. Робили зліпки частин тіла Кравчука, порівнювали його образ з архівними фото. Было сложно определиться со стрижкой, нам пришлось переделать. Один раз мы подстригли, там поняли, что не подходит к тому времени. Розмістили скульптуру у залі «Українські діячі-патріоти». Кравчука поставили поруч з політиком В'ячеславом Чорноволом. Одяг для фігури подарував прототип Леонід Кравчук. У ньому перший президент складав присягу на вірність українському народу. Скульптори вже працюють над наступною фігурою – копією боксера Олександра Усика. Кажуть, це один із найскладніших експонатів. Спортсмен буде у шортах, тому значну частину тіла потрібно виготовити з силікону. Тетяна Денькевич, Вадим Мороховець і вся команда «112».